Меня зовут Рухлин Сергей, я с города Харькова. Хотел бы поблагодарить фонд за помощь, оказанную для нас, для всего общежития, за то, что вообще помогаете едой всем, за то, что помогаете солдатам, за то, что предоставляете места. Очень большое спасибо фонду. Вас є величезна кількість людей. Я впевнений, що серед вас є креативні, які мають там якісь хороші ідеї. Будь ласка, пишіть ці ідеї там у роботі по працевлаштуванню.